Провідні європейські дипломати, голови зовнішньополітичних відомств Євросоюзу зібралися в Брюсселі. Головна тема – допомога Україні та санкції проти Росії. Цього разу Європа не просто занепокоєна можливим наступом. Брюссель уже перебуває в режимі стримування Федерації. Про це заявив очільник європейської дипломатії Жозеп Борель. Ми вивчаємо разом з США та Великою Британією питання, яких заходів можна вжити, коли і як зробити це скоординовано. Зараз перебуваємо у режимі стримування Росії, щоб не допустити виникнення нової воєнної кризи. І даємо чіткий сигнал – будь-яка агресія матиме високу ціну. Перейти до діалогу замість військових погроз та сісти за стіл переговорів, закликають Росію дипломати. Говорити, вести перемови значно краще, ніж стріляти. Я думаю, ми маємо чітко сказати, що криза не може бути вирішена військовими засобами. Існує рішення, той самий Мінськ. Мінську 6 років, однак зараз він перебуває в комі. На початку засідання стає відомо. Німецький регулятор призупинив сертифікацію «Північного потоку-2». Про це журналістам заявила Анна-Лена Бербок, нова міністерка закордонних справ Німеччини. За її словами, нині цей проект не відповідає нормативам ЄС у сфері енергетики. Федеральне мережеве агентство призупинило процес сертифікації, оскільки є чіткі приписи європейського права в галузі енергетики щодо розподілу активів та інші питання устрою компанії. Якщо «Північний потік» запустять, найбільше ризикує Україна. Газ йтиме в Європу іншим шляхом, не через нашу ГТС. Раніше Бербок, лідерка німецьких «зелених», неодноразово висловлювалася проти запуску газогону. А от новий канцлер Олаф Шольц поки що дуже стримано говорить з цього приводу. Напередодні він з візитом прибув у Варшаву та провів переговори із польським прем'єр-міністром. Україні Шольц пообіцяв зберегти статус країни-транзитера газу і допомогти інвестиціями у відновлювальну енергетику. Ми чітко дали зрозуміти, що не допустимо порушення кордонів у Європі. Нікому не слід думати, що державні межі можна просто порушувати без серйозних наслідків. Також ми відчуваємо відповідальність за майбутнє, за те, щоб український газовий транзитний бізнес залишався успішним. І подбаємо про це. За підсумками, міністри схвалили санкції проти російської приватної воєнної компанії, відомої як група «Вагнера». У списку 3 компанії та 8 осіб, пов'язаних із найманцями. Військова компанія «Вагнер» є найбільшою в Росії і отримує фінансування та замовлення безпосередньо з Кремля. Захід звинувачує Москву у використанні найманців у збройних конфліктах у Малі, Лівії, Сирії та Україні. Інші санкції – відповідь на військову загрозу – поки що лише обговорюють у Брюсселі. Попередньо йдеться про величезний пакет економічних санкцій. Наталка Шумакова, 5-й канал.